золотий вересень – місяць обізнаності про дитячий рак у всьому світі. Боротьба з цією хворобою – це завжди складне випробування для усієї сім'ї. Особливо в Україні, де діти опинилися поміж двох війн – в країні із раком. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у майже 300 тисяч дітей до 19 років діагностують онкопатології. Згідно з офіційною статистикою, в Україні такий діагноз щороку отримує близько тисячі дітей. Чому маємо таку статистику? Де у Дніпрі лікують онкохворих дітей? Та які прогресивні методики допомагають подолати недугу швидше? Про це сьогодні будемо говорити разом з гостею моєї студії. Це медична директорка регіонального центру родинного здоров'я Наталія Артьомова. Пані Наталія, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю, доброго дня. Пропоную розпочати нашу розмову зі статистики. От якщо провести певний такий порівняльний аналіз, захворюваність дітей на рак до повномасштабного вторгнення і зараз, більше чи менше випадків стали діагностувати? На жаль, взагалі цифра захворюваності на онкологічні захворювання у дітей – це достатньо стала цифра, але з настанням повномасштабного вторгнення у нас є проблема з обчисленням і верифікацією таких цифр, тому що дуже багато людей виїхали за кордон. А захворюваність завжди рахується на 100 тисяч дитячого населення. Тобто зараз маємо проблему не тільки з обчисленням самої цифри захворюваності на онкологічні патології, а також із підрахунком кількості населення в Україні. Але, не дивлячись на це, все одно у нас фіксується достатня стала цифра. Згідно наших статистичних даних безпосередньо лікарняного реєстру, ми фіксуємо стабільну цифру, але це за рахунок тимчасово переміщених осіб. Тому що зараз наш центр займається лікуванням не тільки дітей Дніпра, Дніпропетровської області, а ще і східних і південних регіонів України. Тобто можна стверджувати, що війна вплинула ось на цю цифру саме? Чи саме на підрахунок, ну, враховуючи психоемоційний стан дітей, переживання, стресові ситуації? Ну, як причинно-наслідковий зв'язок, так, але, тим не менше, вплинула на наш інструмент підрахунку для того, щоб ми могли прогнозувати свої дії, як лікарі, клініцисти, онкологи, ми користуємося отаким статистичним інструментом. У нас існує такий шикарний, розкішний інструмент, який був запропонований до роботи урядом ще в 1996 році. Це Національний канцер-реєстр. Він існує вже достатньо тривало, і ми завжди його використовували як безпосередньо дійсно інструмент для планування подальшої роботи. Знаючи і проводячи аналіз, знаючи цифри захворюваності, ми орієнтувалися, де ми повинні зробити крок вперед, де ми повинні зробити якісь заходи по розвитку цього напрямку. Але зараз, на жаль, ми маємо поломку саме в передачі інформації. Тому зараз існує, на жаль, така велика проблема. Тему подолання дитячого раку зараз активно обговорюють у світі, адже триває золотий вересень, місяць обізнаності про дитячий рак. Чому саме золотим назвали цей період? Насправді, кожен день для мене, як для лікарки і для фахівця, який займається онкологічними патологіями у дітей, у дорослих, це є таким місяцем, таким днем. Але в усьому світі кожен місяць розділений для сповіщення про якусь одну важливу онкологічну патологію. Для дітей обрали вересень і такий золотий колір, тому що саме цей період формування особистості, колір дитинства і світлий, теплий. Так, так, саме так. Напевно, не дарма саме у вересні відбулася зустріч у Женеві представників Всесвітньої організації охорони здоров'я з дитячими лікарями-онкологами. Знаю, що ви нещодавно повернулися із цього заходу. Чому для вас цей досвід є важливим? Цей досвід був важливий не тільки для педіатричних онкологів, але й для онкологів дорослих, загалом всіх фахівців, які дотичні до лікування онкологічної патології.
достатньо елегантне і просте рішення було запропоновано представниками Всесвітньої організації охорони здоров'я зібратися всім і обговорити питання, які цікавлять всіх. Пацієнтів, пацієнтські спільноти, представників уряду і безпосередньо представників фахових асоціацій. Працювали достатньо тривало, не тільки в вересні, а робота почалася ще навесні. І ми всі збиралися на онлайн-міти для того, щоб обговорити спільні проблеми і обрати спільний вектор для розвитку стратегії 2030. Тобто на наступні 5 років ми вже плануємо, в якому напрямку ми будемо працювати далі. От що для вас особисто під час цієї зустрічі було найбільшим відкриттям? Можливо, якісь інноваційні прогресивні методики подолання дитячого раку, які у світі вже застосовуються, а у нас в Україні поки що ні? Насправді ця зустріч – це більше про стратегічне, про майбутнє. Але дуже цікавою вона була в тому ключі, що я побачила, що пацієнтські спільноти міжнародні і пацієнтські спільноти, ті, які працюють в Європі, в країнах США, вони достатньо активні. А на жаль, в Україні такого ще не спостерігається, але я думаю, що це наш наступний крок для того, щоб підтримувати пацієнтські спільноти в цьому напрямку також. Але я не бачила найбільш мотивованих людей, ніж представники пацієнтської спільноти, для того, щоб обговорювати і мати якісь спільні точки дотику. Тому саме момент співпраці і організації співпраці для мене був надзвичайно цікавим. І як досвід, це дуже-дуже вдалий приклад. Ось ці нові міжнародні зв'язки, чому це важливо для вашого центру і яке матиме значення у подальшому в процесі подолання дитячого раку? Так, дійсно, так є, тому що сама зустріч і запрошення на цю зустріч – це визнання експертності людей, які могли туди потрапити. І момент взаємодії і подальшої співпраці, тому що співпраця ще не завершена і буде продовжуватися, це вже є наступний крок до міжнародної співпраці з різними спільнотами світу. Кажуть, що лікар-онколог за кордоном – це елітна професія, що фахівці от саме цієї сфери вони вчаться набагато довше, ніж інші, ну і зарплати у них в рази більші. А як в Україні з цим? Чи вистачає фахових спеціалістів? Фахових спеціалістів не вистачає і за кордоном, я вам скажу, тому що не всі зголошуються займатися такою важкою роботою. На жаль, в Україні взагалі фахівці мало медичної спільноти мало оплачувана професія, але спілкуючись з різними представниками різних лікарень, тут ми також маємо достатньо велику різницю. Фахівці, онкологи, дитячі онкологи, вони навчаються протягом всього свого фахового життя. І на це також йдуть достатньо величезні кошти. Приміром, за кордоном лікарі, дитячі онкологи мають заробітну платню від 16 до 18 тисяч в місяць. Причому є така особливість, достатньо характерна для цієї когорти лікарів, молоді фахівці заробляють більше, ніж лікарі досвідчені, які мають досвід роботи 5-9 і більше років. А завжди це робиться для того, щоб мотивувати молодь приходити в цю галузь і для того, щоб лікарі молоді мали можливість витрачати і вкладати в себе, інвестувати в себе. Лікарі ж, ті, які більш старші, мають досвід, вони мають досвід і право вже працювати в декількох клініках, консультувати велику кількість пацієнтів і мати інші шляхи заробітку. Тоді не можу не поцікавитися, яку заробітну платню отримують дитячі лікарі, онкологи, фахівці, які тільки приходять на роботу, так, в Україні. Ну, чи є мотивація молодих фахівців саме йти у цю сферу? Якщо говорити про фінансову складову, здається, що ні. Тому що, на жаль, заробітна платня педіатричних онкологів у нас в Україні ледь дотягує до 600 доларів, якщо я не помиляюся, на сьогодні. Але різні заклади по-різному вирішують ці питання. Я знаю, що дуже багато благодійників і волонтерів долучаються до безпосереднього розвитку фахівців. Благодійні фонди і добродії допомагають нам в цьому. Фінансова складова не завжди є мотивацією для всіх лікарів, але вона є.
Приходячи в заклад, завжди людина думає про те, що як вона зможе реалізуватися, а не про заробітну платню. Але достойне відшкодування роботи, я думаю, це також є одним з плюсів для мотивації. До слова, знаю, пані Наталі, що молодь в онкології для вас – це сакральна тема. Чому? Поясніть. Тому що взагалі молодь – це важливо і завжди приплив нової крові, нових знань, нових мотивованих людей в будь-яку галузь – це надзвичайно важливо. Дитяча онкологія, онкогематологія протягом тривалого часу була в Україні такою закритою галуззю. Але на сьогодні, коли я стала молодим лікарем і починала свій шлях, достатньо важко було пробувати оцю скляну скелю. І вже маючи достатній досвід, все ж таки вважаю за необхідне, за must-have підтримання молодих фахівців. Лікування онкохворих в Україні, наскільки воно є дороговартісним, що покриває програма медичних гарантій, що ні? І чому так часто бачимо у соціальних мережах ось ці благодійні збори на препарати для таких дітей? А на щастя, вже протягом декількох років держава взяла на себе зобов'язання покривати практично всі витрати по лікуванню онкологічних патологій не тільки у дітей, але й у дорослих. Є питання по моменту діагностики онкологічного захворювання, тому що не завжди всі діагностичні процедури покриваються. І момент діагностики, він в часі буває достатньо розтягнутим і тривалим. В цей час людина не працює, якщо ми говоримо про педіатричний рак. Батьки дитини не працюють і не можуть отримувати якихось додаткових фінансових інвестицій. Тому держава намагається і тут перекрити цю фінансову складову. На жаль, зараз є велика проблема у нас взагалі в всій Україні з проведенням діагностичних процедур, до прикладу, ПЕТ-КТ. Але дуже багато благодійників, благодійних організацій допомагають в цьому також, сплачуючи деякі окремі діагностичні процедури. Скажіть, будь ласка, які онкопатології лікують у регіональному медичному центрі родинного здоров'я? Всі практично онкологічні патології, які зустрічаються в Україні. До того ж, з цього року ми почали застосування новітніх практик в онкології, онкогематології і почали достатньо великий масштабний проєкт по відновленню трансплантації кісткового мозку. Тому що цей проєкт існував до 22-го року, але, на жаль, довелося його призупинити. І з настанням цієї ситуації з повномасштабним вторгненням, на жаль, наш центр достатньо, можна сказати, відстав від розвитку. Нам прийшлося перезавантажити повністю цю галузь і починати практично з нуля. Але ми впоралися і на сьогодні вже маємо невеликий, але дуже гарний доробок. Трішечки детальніше ми про це ще поговоримо. А от у якому віці діти найчастіше хворіють на рак? Чи є тут якісь обмеження, чи певна статистика? Коли це стається найчастіше? Тут для кожної патології буває свої ризики і вікові піки. Наприклад, гостра лейкемія у нас проявляється в період з 2 до 5 років, це перший пік захворюваності, і з 10-12 до 14 років. Відносно, наприклад, пухлин головного мозку, там інша вікова статистика, але протягом всього життя людини ми маємо якісь піки вікові для настання будь-якої з цих хвороб. Тому тут орієнтуватися достатньо складно. Просто потрібно знати основну симптоматику і частіше звертатися до лікаря. На що необхідно звернути батькам увагу, передусім, ось ці тривожні дзвіночки? Це підвищення температури тіла протягом тривалого часу необґрунтовано. Тобто немає ніяких катаральних проявів, а ми маємо підвищення температури, слабкість, в'ялість, зниження маси тіла, поява якихось пухлиноподібних утворень, або геморагічної висипки, синячки, те, що батьки іноді скаржаться. Головний біль, виснаження і
дуже багато симптоматики, яка може скерувати до лікаря. І тільки після звернення лікар після обстеження може говорити про додаткову консультацію або заспокоїти батьків. Трансплантація кісткового мозку, ви про це вже згадали. Кому показані такі операції, точніше, для кого вони є невідкладними? В онкології це є як додаткова методика лікування. Якщо у нас є первинне ураження кісткового мозку і рефрактерність до лікування, тоді автоматично людина буде потребувати проведення цієї процедури, але кістковий мозок буде використовуватися донор. Це буде або родич, або неродинний донор. Якщо ж у нас є віддалена фаза захворювання і первинна або вторинна рефрактерність до лікування, тобто хіміотерапія не спрацювала, ми можемо використовувати це як додаткову опцію. Тобто в будь-якому випадку ця процедура застосовується тільки тоді, коли всі інші методики вже були пропрацьовані і ми не мали якогось позитивного ефекту. Одна з останніх трансплантацій була проведена 15-річному Володимиру у вашому центрі з Кривого Рогу. У нього була злоякісна пухлина в серці. У якому стані до вас надійшов цей пацієнт? І от чи дійсно ця операція для нього була невідкладною? Насправді це достатньо унікальна ситуація, тому що дитина дійсно надійшла в вкрай важкому стані. І ніхто з лікарів, ніхто з фахівців позитивних прогнозів на той момент не давав. Ми жили буквально годиною, двома, застосовуючи, підтримуючи терапію, і поступово-поступово розширювали для себе це терапевтичне вікно. Протягом певного часу, побачивши вже гарні результати лікування, зрозуміли, що ми повинні рухатися вперед. І дійшли вже до такого висновку, хвороба відступила, і ми могли вже пропонувати пацієнту більш ефективний метод лікування. В даному випадку трансплантація кісткового мозку була показана абсолютно, і ми справилися просто на відмінно. Як зараз себе почуває пацієнт, і чи можна стверджувати, що він подолав онкологію? Ну, завжди жоден з онкологів вам не скажуть про те, що ми подолали онкологію. Ми говоримо про ремісію, але станом на сьогодні Володя в нас почуває суперкласно. Ми готуємося до випусків. Сподіваюся, що буде ця знаменна подія протягом найближчих днів. Будемо на це сподіватися. Чому не завжди, пані Наталі, людині можна пересадити її ж стовбурові клітини і у яких випадках треба шукати донора? На жаль, такі маніпуляції ми використовуємо тільки в достатньо складних ситуаціях. На жаль, можливо, і на щастя, тому що проведення трансплантації кісткового мозку передує застосування високодозової хіміотерапії. Тобто ми застосовуємо такі режими хіміотерапевтичних протоколів, після яких кістковий мозок пацієнта не виживає. Це сублетальні, високотоксичні режими. І тоді ми пропонуємо проведення реінфузії своїх стовбурових клітин або донорських. Якщо у пацієнта первинне було ураження кісткового мозку, то застосовується або родинний донор, якщо є такі наявності, і він підходить по певному генному набору, або пропонується неродинний донор. На жаль, родинне донорство доступне тільки в 25% випадків. Чому так? Чому не завжди родинний донор підходить? Тому що у нас достатньо складний генний набір у кожної людини, і ми повинні підбирати як ключик до замочка до кожного пацієнта, кожного донора. Якщо родинний донор не підходить, де тоді шукати донора в Україні? На щастя, протягом вже 4 років у нас працює український реєстр донорів кісткового мозку. Туди звертаються люди, які погодилися добровільно стати донорами кісткового мозку і які при певному співпадінні можуть приходити, звертатися до лікарні і робити донацію кісткового мозку. Процедура неболюча, достатньо проста. Потребує тільки певної підготовки і все.
Тому скільки донорів зареєстровано вже на сьогодні у цьому реєстрі? В будь-якому випадку, якщо і буде дуже велика кількість донорів, донорська база повинна оновлюватися завжди, тому що чим молодший донор, тим краще буде відбуватися процес приживлення. На жаль, так працюють наші біологічні закони. Тому кожній молодій людині, дорослій людині, яка досягла вже 18-річного віку, ми повинні пропонувати таку додаткову опцію стати волонтером, донором кісткового мозку. Це дуже класна соціальна ініціатива, враховуючи те, що якщо раптом співпаде наш донорський, якщо раптом співпаде наш генетичний набір з реципієнтом якимось, це шанс врятувати людину від страшного, достатньо серйозного онкологічного захворювання. Зараз ми бачимо інтерфейс сайту, так, тобто зареєструватися можна прямо тут і далі трішечки детальніше розкажіть покроково, що необхідно робити. Спочатку відбувається реєстрація, безпосередньо вона проводиться онлайн і далі ми чекаємо отримання на свій такий подарунковий пакет. Це простий звичайний конверт, в якому буде два або три паточки, я вже не пам'ятаю скільки, просто споліскуємо рот водичкою, робимо мазочок букальний з порожнини рота і відправляємо за адресою, яка буде вказана на конверті. От і все. Ми стали потенційним донором кісткового мозку і вже подарували шанс і надію на одужання. Щиро дякую вам за інформативну розмову і за роз'яснення. Але наостанок хочу вам запропонувати бліц. Ви вже знаєте, що це так, як були у нас в гостях у студії, але цього разу запитання будуть трішки іншими. Знаю, що ви любите каву і білі квіти. Чи є ще щось, у чому не можете собі відмовити? Робота, звичайно. Я не знаю, чому. Я і людей так оцінюю. Якщо людина отримує задоволення від своєї роботи, значить людина класна і хороша. Це як привід реалізуватися і реалізувати всі свої потенціали і свої соціальні ініціативи. Мені здається, що кожна хвилина, кожна година життя людини повинна бути наповнена якимсь таким задоволенням від роботи. Це дійсно дуже важливо, отримувати задоволення щодня від того, що ти робиш. Хочу запитати, пацієнти вас бачать щодня у медичному одязі. А чи любите ви сукню і підбори? Не люблю, тому що я люблю джинси і кросівки. Це найбільш така комфортний одяг, мені здається, для кожного лікаря. Адже комфорт і гармонія – це найважливіше, що може бути зараз в нашому житті. Кажуть, що лікарям складно планувати щось, так продумувати наперед. Чи плануєте ви свій день? Обов'язково, але з цим була дуже велика проблема в момент повномасштабного вторгнення. Зазвичай до 24 лютого я планувала свої дні, тижні робочі настільки, що в мене графік складався там на декілька місяців вперед. Після настання повномасштабного вторгнення, на жаль, ніхто з нас не зміг продовжувати так робити. Але поступово всі відновилися, і ментально в тому числі, і ми можемо вже планувати нехай на один день, на два, на тиждень, але тим не менше ми можемо це робити. Яким би ви хотіли, щоб був завтра ваш робочий день? Наповнений посмішками і виписками пацієнтів, які вже одужали. Скажіть, будь ласка, як ви любите відпочивати, як ви любите проводити вихідні? Звичайно, з родиною, зі своїми друзями. Часу небагато, але він є, і тим не менше хочеться найбільш максимум часу дарувати своїм близьким. Чи можете, пані Наталі, дозволити собі вимкнути телефон на вихідні чи у відпустку? Ніколи, і ніколи цього не роблю, навіть вночі. Хоча розумію, що це є неправильним, але тим не менше, у мене така робота, і я знаю, що в певний момент хтось може потребувати моєї поради або допомоги. Для вас завжди важливо бути на зв'язку. Так. Дякую вам за цей бліц, дякую за розмову. Я нагадаю, медична директорка регіонального медичного центру родинного здоров'я Наталія Артьомова була гостею моєї студії сьогодні. Цей ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».